Це борщівник – отруйна рослина висотою до 2 і більше метрів. Жителька мікрорайону Дубово Антоніна Курашова про цю рослину розповідає. Ми знаємо, що то дуже небезпечна рослина, особливо для тих людей, хто може до неї дотронутися, а потім бути під сонцем відкритим, то вона визиває опіки. Антоніна Курашова додає, на ділянці, де проживає жінка, борщівника немає, адже у людей там городи, і вони самостійно знешкоджують шкідливу рослину. Начальниця відділу з благоустрою міста управління ЖКГ Тетяна Цип розповідає. Борщівник на території міста знищують звичайним механізованим способом. Люди з косами в захисних костюмах косять території, які масово засаджені борщівником. Передбачено міським бюджетом було 400 тисяч і майже на всі кошти укладено угоди, 2 угоди. Еколог Сергій Ілінський зазначає, найбільш ефективна боротьба із борщівником – це механічне знищення рослини. Знищення частин рослини, в першу чергу, підземних. Якщо ми будемо викошувати надземні частини, чисельні бруньки, які зберігаються на частинах рослини, які під землею знаходяться, вони глибоко сидять, будуть відновлювати її верхню частину. А вона небезпечна. За словами Сергія Лінського, особливої шкоди навколишньому середовищу борщівник не несе. Для людини ця рослина небезпечна. В першу чергу можуть постраждати діти і старші люди. Якщо доторкнутися до листка, можливо, нічого і не станеться. Але якщо пом'яти листок в руках, якщо зрубати сапкою, тобто бризне на вас сок, одна краплинка соку може спричинити величезні опіки до 5 см в діаметрі, одна крапля соку. Лікарка-імунолог Людмила Поліщук розповідає, за якими ознаками можна розпізнати опік від борщівника. Спочатку таке почервоніння, воно супроводжується таким пекучим болем, доволі неприємним, і може бути незначний сербіж цієї ділянки. Потім вже навіть через декілька годин можуть через добу і навіть через 2 доби виникати в цій ділянці міхурі. Ні в якому випадку не можна їх чіпати, проколювати. Якщо людина все ж отримала опік борщівника, найперше потрібно промити ту ділянку водою, зазначає Людмила Поліщук. Це може бути вода з милом. Якщо немає, наприклад, десь в полі це сталося, це можуть бути вологі серветки. Але старатися, щоб не поширити ту отруту за місце, де вона є. Обов'язково потрібно прикрити цю ділянку, так як саме сонячне проміння, ультрафіолет, активує ось ту речовину, яка небезпечно руйнує клітини. Минулого року з міського бюджету на боротьбу з борщівником взяли також 400 тисяч гривень. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.